Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Менше місяця залишається до Нового року, і саме час спокійно до нього готуватися. А як саме? Творчо і живописно будемо це робити разом з гостею, яка прийшла до нашої студії. Отож, зустрічаєте Світлана Філяшина, арт-терапевтка, митчиня і керівниця арт-студії. Дуже раді бачити вас у нашій студії, пані Світлано. Отож, готуємось, так? Готуємось вже зараз. І ви пропонуєте обрати для себе картину, так? Новорічну. Так, я, ну, взагалі це така техніка не дуже, скажімо, проста, але... Якщо у вас є творча фантазія, то можна реалізувати цей проєкт. Для цього потрібен холст, він чорного кольору, і потрібен клей, і ваша допомога, Юлія. Я з задоволенням, зробимо це. І чорний клей, так? Чи так, прозорий? Він чорний, да, він під кольор холста, і хочу намалювати, ну, хай це буде секретом, і зараз буде видно, що це вийде. Угу. Будемо згадувати, так? А поки що, поки ви будете це робити, ми трошки зможемо подивитись на ті вироби, які ви принесли, так, і розповісти, з яким же натхненням і з якими матеріалами треба братися за ось такі підготовчі новорічні роботи. Така тут є ялиночка, тут є іграшки, і я думаю, що діти вам зможуть допомагати, так? Так, у виконанні так. цих робіт. Так, зараз покажу. Так сталося, що взяла і такі поробки, які розпочнуть зиму і завершать. Ось ці куколки, це масляничні кукли, ну, про них потім. Це така іграшка, я дуже хочу в цьому році свою ялинку прикрасити саме цими іграшками. Вона зроблена з тканини, внутрі там вона набита ватою і зверху малюється, ну, як на звичайній бумазі, але у неї є такий секрет. Ця іграшка, вона пропитана карицею, ваніллю і кавою. Ось, ой, якщо яка класна! Якщо подивіться, це справді класні іграшки, вони м'якенькі і навіть для найменших і після року там, чи до року дітей, так. вони можуть підійти, тому що вони можуть ними гратися, можуть тримати їх, і взагалі вона може використовуватися як подушка, і можна класти, наприклад, у ліжечко дитині, да, і вішати на ялинку. Дуже-дуже заспокійливий в неї запах такий. Дуже класна. І справді, якщо ми хочемо отримати задоволення від свята і вже зараз готуватися, бо знаєте, те, що буде на Новий рік і те, що буде в свято, це одна річ. А підготовка, це має теж велике значення, тому що ми вже наповнюємось якоюсь енергією такою, енергією дива. І, можливо, тоді воно і станеться. Так, зараз понюхаємо, так, як це пахне. Кориця трошки чуєте, і ваніль, можливо, там кава, так? Кава, ваніль, так. Є так, ваніль. Так. Дуже приємно пахне ця іграшка. Ми бачимо, що вона пошита з двох таких частиночок, зшита. Є, можливо, викрайка. Так, є, є. Треба її так спочатку намалювати, потім пошити, да. так, і наповнити. Так. Можна і ватою, якщо немає якихось можна, інших можна додаткових. Можна ватою, навіть і краще ватою. Тому що це такий натуральний все ж таки матеріал. І ще ця іграшка, вона запікається в духовій шафі, висушується трішечки, щоб ці запахи на ній зафіксувалися. І ця іграшка ще називається чердачна або кавова. Ну, може, таке чули. Прийшла вона до нас із країн Європи, де на чердачках вішали такі іграшки, щоб не було молі чи якихось таких шкідливих комах. І що, з кавою, так? Вона обов'язково пахла? Так, з кавою, з лавандою її наповнювали. Ну, до нас вона прийшла таке, як більше, як поробка. Угу. Можна не тільки на Новий рік, а на будь-яке свято розмалювати, чи просто з дитинкою розмалювати. І дорослі дуже з великим задоволенням розмальовують такі пані іграшки. Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, чи запікається, от ви сказали, прям спочатку ми шиємо, так? Так, а потім запікаємо, зробимо так, її наповнюємо, готову? Потім наносимо на неї цей розчин, ну, вимочується вона в розчині кави. Какао, можна корицю, що завгодно, гвоздику, можна ванільку.
і потім запікається, ну, висушується, грубо кажучи, висушується в духовій шафі, і виходить така ось іграшка. Вона така тверденька виходить потім. І разом з фарбою, так? Треба якусь... Ні, а фарба вже потім. Фарба тут акрилова, яка для тканини використовується, але можна і гуаш, будь-яку фарбу можна використовувати. Можна навіть малювати кавою. Я теж бачила, як малюють кавою. Так. Вона дуже пахне і робить такі темно-коричневі малюнки, і це теж виглядає досить таки симпатично. Тобто можна включити фантазію і разом зі своєю дитиною, чи просто дорослі люди можуть так намалювати і зробити чудову іграшку до новорічних свят. Так, це у нас ялиночка така. Ну, так, і це у нас така ялиночка. Є ще ляльки. Так, лялечки, які починають зиму і закінчують. Так, це ляльки, які взагалі в українських родинах використовуються здавна. Ну, всі ви їх, мабуть, бачили. Кожна лялька має якийсь свій сенс, скажімо так. Це вже ляльки масляничні. Бачите, вони тримають млинчик, як символ сонечка. Це звичайні ляльки. Дуже їх полюбляють дітки. Такі ляльки, ті, які більш під кінець зими, вони тримають ручки догори, бо зустрічають сонце, бо зустрічають весну. Ну, до весни ще далеко, але така погодка, як весняна на вулиці. Так, справді, не дуже зимно, немає ще поки що снігу, але ми можемо створити свій настрій, можемо зробити так, щоб диво сталося. І от підготуємо, наприклад, ляльку, так? Ми можемо зробити мотанку, взяти клаптики тканини, які позалишалися, і зробити ось такі чудові вироби. А можемо зробити картину. Ось картину, так, яку ви почали вже робити, пані Світлано, це така живописна робота, але вона виконується швидко, я так розумію. Так, виконується вона швидко. Взагалі цю техніку я використовую, коли малюю на якомусь заході, наприклад, чийсь портрет. Нічого собі, портрет так, можна написати? Так, можна намалювати навіть там за кілька хвилин, швиденько намалювати портрет людини. І дуже цікаво людям спостерігати за цим процесом, а потім вона така магічна хвилинка наступає, коли зараз покажу, чим це ми будемо малювати. Ми спочатку готуємо секрети. Ми спочатку готуємо роботу. Так, ми беремо холст, беремо олію, наприклад, так промаслюємо. Чи можемо просто взяти звичайний клаптик, який у нас є, наприклад, так, ну, натягнути полотно на будь-яку рейку і пофарбувати в чорний колір. Може бути і будь-який інший, чи тільки чорний? Може бути будь-який, але тут для контрасту береться чорний колір. І чорним клеєм треба обов'язково скористатися. Ну, це клей такий, він дуже до нього довго всі йдуть, до цього клея, бо він не повинен засохнути дуже швидко. Чи Ну, техніка складна, зразу я вам скажу, тому що видно, як ви без будь-якого намальовку вже почали робити портрет, створювати. Тут у нас наживо, у нашій студії, ви вже створюєте таку чудову роботу. І справді від майстра, від майстерності залежить, який вийде остаточний потім кінцевий варіант цієї роботи. Для того, щоб людина не помилилася, щоб, знаєте, не було розчарування, то як ви рекомендуєте робити цю роботу? Можливо, готуватися, зробити ескіз якийсь чи там намалювати? Можливо, так. Можливо, треба промалювати на аркуші паперу, спочатку спробувати. Ну і взагалі будь-які навики малювання допоможуть. А тепер мені потрібна ваша допомога. Так, добре. Беріть цей келих. Беру цей келих. Ми бачимо магічний келих з золотом. Ось так. І зверху так до низу просипайте. Так. Що це у нас тут буде? Сиплемо. Отак можна сипати, так, не боятись, так? Так. Сиплемо. Ой, як гарно. Я вже знаю, хто це вийде. Але нехай це буде невеличким секретом. Поки все засипемо, треба, щоб воно вже багато насипалось і клей почав забирати ось ці насипачки, так, щоб якомога більше клею залишилося. А потім ми ж його струсимо і залишки вже використовуємо знову для іншої роботи, ще для одної, можливо, так?
Так, так засипали. Ну, і вам довірю весь процес. Ой. Треба починати цей. Так, тримаю. І починаємо тепер перевертати. О, обтрусили трошки. І бачимо, у хто у нас такий. Хто? Ну, всі ж догадалися, звичайно, який класний тигр. Це символ року, який приходить. Так, це тигр, дуже гарний тигр. Я би ще отут трошечки вушко йому досипала. Так, можна, пані Світлана? Бо мені здається, що тут трохи ми... Я ж, бачите, і ось тут трохи. Поки клей є, і поки він ще вологий, то треба його використовувати. Взагалі цей холст ставиться ось так от вертикально, і береться цей келих, і сиплемо навіть. Тоді рівномірно розподіляються блискітки ці всі. Ну так, звичайно, ми не можемо собі дозволити так зробити. Так. Але дивіться, якщо у вас вдома теж є лише тільки маленька частинка, яку ви можете використати, то теж можна зробити саме так. І дивіться, як гарно. Ось такий у нас класний тигр, золотий. Ну це треба справді мати хист і зробити таких тигрів, ну не знаю, може 50 там, чи 30, так, щоб вийшло вже так гарно. Ось такий символ цього року, такий гарний тигр. Дивіться, як класно можна зробити такою технікою, скориставшись. І ми бачимо, що тут є об'єм, тому що ці золотаві крихітки, вони переливаються. І ми бачимо, що видно дуже гарно очки залишились, так, носик, вушка, ну, тобто все так, як потрібно. Дуже гарно. Просто неймовірний, класний символ. Я хочу вам подарувати. Символ. Ой, дякуємо. Ви приклали свої руки, хай буде вам для того, щоб цей рік був успішний для вас. Дуже дякуємо, пані Світлано. І хочеться, щоб ви теж повторювали. Звичайно, взяли до уваги таку техніку. Вона складна, але вона того вартує, тому що виходить ось такий гарний результат, і він може весь рік прикрашати вашу оселю, стояти десь на видному місці. Ну і взагалі це дуже гарна така вишукана робота. На чорному тлі золото завжди виглядає дуже гарно. Ось таким тигриком ми зробили, почали наш сьогоднішній ефір. Пані Світлано, а я ще, знаєте, хочу ще запитати, тому що є ще багато тем, з якими ви зіштовхуєтесь кожного дня у своїй роботі. Ви багато чого робите. Ви разом з дітками створюєте дуже класні роботи, майстер-класи проводите. І тут якраз новий рік, і хочеться з ними теж зробити якісь дивовижні роботи. Окрім ось такої класної роботи, яка робиться швидко, чи є ще додаткові, можливо, художні вироби, з яких можна починати вже сьогодні, аби встигнути? Так, можна. Зараз на просторах інтернету дуже багато цікавих речей. Коли я так продивляюсь, інколи дуже стає цікаво, яка фантазія в людей, вона безкінечна якась, такі речі придумують. Для ялинки взагалі можна зробити дуже-дуже всього багато, щоб прикрасити свою ялинку. Ну, може, пам'ятаєте, що в дитячих садочках ми робили кульку повітряну, обматували її ниточками, брали баночку клея, робили там такі дирочки, протягували туди ниточку і наматували на шарики. Так, ось все той самий глітер, який у нас сьогодні ми використовували для тигра. Потім цю кульку можна в глітері в будь-якому обваляти, і буде дуже-дуже гарна поділочка. Ми, до речі, з фотографії з ваших бачили ось тільки, що як це робиться. Діти з задоволенням сидять, крутять зверху, покладуть клей і починають обмальовувати. І справді така іграшка повинна бути яскравою. Можна всередину покласти сюрприз, наприклад, цукерки, чи можна якусь улюблену іграшку, яку замовили на Новий рік, а потім її розбити, розколоти і побачити, що ж там всерединці. Вона буде, можливо, не мати такого гучного звуку, тому що вона закрита, але все одно це такий ефект сюрпризу на Новий рік буде. От діти багато хочуть зробити таких, мабуть, іграшок. Так? Це найулюбленіше на сьогодні? Так. І ще ж дуже полюбляють щось солодке. Можна розмалювати будь-які прянички, які теж потім повісити на ялиночку. Можна зробити, хто вміє, запекти якісь самостійно пряники, а можна придбати, вони є, готові набори продаються будь-де. І взагалі діти, вони дуже полюбляють от щось робити. І я якось було таке вільний час, було багато вільного часу, і вирішила порахувати,
скільки я вже зробила з дітьми таких якихось поробочок, і виявилося, що більше 80 тисяч. 80 тисяч? І це ви все рахували? Це, ну, це я не рахувала, але я приблизно знаю, скільки в мене занять в день проходить. І діти, я знаю, що як мінімум у 80 тисяч дітей є поробочка, в яку ми вклали душу, яку дитинка зробила з задоволенням. І я ще дотримуюсь такого правила, що максимально намагаюся, щоб дитина зробила сама. Тому що батьки, інколи вони там хочуть щось, воно, щоб воно було якесь дуже ідеальне. Щоб там бабусі показати, дідусю. Але от коли дитина робить сама, і ми там нічого не виправляємо, щоб це була саме дитини, от ось фантазія, це дуже круто. Діти це дуже-дуже люблять. Справді, для того, щоб дитина мала відчуття самодостатності і щоб вона вже зараз готувалася до впевненого самостійного життя, їй треба робити самій. Нехай воно трошки буде не таке, як зробив би дорослий, але на цьому вчаться і наступного разу дитина зробить інакше. Вона виправить те, що там було, можливо, так, на її погляд, можливо, додасть ще чогось. І справді, ці роботи, які були на початку, вони нічим не гірші тих, які потім зроблені. Це все дитяча фантазія, це все з душею, це все робиться так, аби показати потім. І щоб не було ні осуду з боку дорослих, не було оцінювання, це найголовніше. Мабуть, це через те, що в школі колись нас таки змушували бути кращими, так? Що оцінки і все решта. На жаль. Але треба давати більше волі, більше свободи. Тим паче, зараз такі свята, що навіть якась там смішна поробка на ялинці, вона буде дуже душевна і буде викликати дуже багато такого тепла сердечного. Ну, мені так здається. Звичайно. Ми зараз малюємо ось, всі наші тематики, зараз перейшли на зимові такі теми. І мені здається, що це найулюбленіші такі теми для діток. Там Діди Морози, ялинки, сніжок, вони так... З такою радістю малюють, дивляться на все це. Пані Світлано, я вам дуже дякую, що ви дітям вкладаєте ці основи, що все ж даєте їм право зробити самим від початку до кінця. Можливо, десь щось допомагаєте, щоб дитина просто це зробила. Може, склеїти треба таку роботу, яка може бути виконана дорослим. Але врешті-решт дитина розуміє, що вона зробила все це сама. І те, що ви отак даєте це тепло, даєте, даруєте радість, це дуже добре. І таку кількість робіт, більше 80 тисяч зроблено було вже, то це дуже велика цифра. І так ми радіємо з того, що стільки дітей отримали таке велике задоволення. Отож, хочеться, щоб і надалі цей місяць пройшов натхненно, щоб діти справді бачили, що вони можуть, що вони вміють це робити і разом з вами отримували оту справжню святковий настрій, ту насолоду, яка може бути лише на Новий рік. Дякуємо вам, дякуємо за цього чудового тигрика, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.